Вітаю! Знову у студії «Відкритого новини» і для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Все полагодили. Рух потягів у Дніпровському метрополітені відновили. Нагадаємо, зранку на станції метро «Вокзальна» сталася аварія. Там зламалася стрілка, що відповідала за круговий рух вагонів. На комунальному підприємстві кажуть, через поломку графік змінили на режим вихідного дня. Тобто інтервал руху складав 16 хвилин, а поїзди рухалися човником по першій і другій коліях. Однак до опівдня метробудівці все відремонтували і підземка запрацювала у звичайному режимі. 5:50 по станции Вокзальная была так называемая потеря контроля стрелочных переводов первого и третьего. Это те стрелочные переводы, которые задействованы при обороте подвижного состава в тупике. Состоянием на 11 часов 45 минут график движения по метрополитену Днепровскому восстановлен в полном режиме и работает согласно расписанию действующего. На Донбасі загинули двоє українських захисників. Про це повідомили в прес-службі операції Об'єднаних сил. Минулої доби сепаратисти 5 разів порушили режим тиші. Позиції українських воїнів обстрілювали з кулеметів і гранатометів поблизу Новомихайлівки, Водяного та Авдіївки. Неподалік населеного пункту Зайцеве збройні формування Російської Федерації здійснили прицільний обстріл зі снайперської зброї. В результаті один військовослужбовець загинув одразу. Інший отримав вогнепальне поранення, однак врятувати його не вдалося. Воїну оперативно надали першу медичну допомогу та, на жаль, від отриманих поранень він помер під час евакуації до шпиталю. Поблизу Новомихайлівки ворог відкривав вогонь з великокаліберного кулемета. Внаслідок обстрілу один із захисників України загинув. На прицільні обстріли збройних формувань Російської Федерації українські захисники надавали адекватну відповідь. У Дніпрі Служба безпеки України заблокувала діяльність учасників злочинного угруповання. Вони залякували і тероризували людей у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській та Полтавській областях. Це так зване силове крило банди кримінального авторитету на прізвисько «Арієць». Ватажка затримали торік у квітні, але його поплічники продовжили кримінальні справи. У спецслужбі кажуть, фігуранти займалися систематичним вимаганням грошей у громадян через погрози фізичної розправи та підпали майна потерпілих. Під час затримання один з 3 активних учасників банди намагався втекти, проте не вдалося. Оперативники СБУ задокументували, що зловмисники вимагали $70 тисяч від місцевого фінансового консультанта у сфері IT-технологій. За цю суму фігуранти гарантували чоловіку можливість безперешкодного ведення бізнесу. У разі відмови потерпілому погрожували насильством та фізичною розправою. Вирішується питання щодо повідомлення зловмисникам про підозру та обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тривають невідкладні слідчі дії. Плюс 297. Стільки нових випадків коронавірусу виявили за добу на Дніпропетровщині. За даними обласного лабораторного центру, в антилідерах знову за кількістю інфікованих Дніпро, Кривий Ріг та Кам'янське. А в Україні за попередню добу зареєстрували майже 5 тисяч захворілих. Найбільше інфікованих в Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській, Вінницькій, Дніпропетровській областях та столиці. Натомість за останню добу в Україні одужали ще понад 7 тисяч українців. Вчасна діагностика, вдале лікування. Тому серед населення треба підвищувати рівень обізнаності щодо онкозахворювань, кажуть у МОЗ. Щороку в Україні діагностують рак у понад 10 тисяч дітей. Щоб зменшити ризики та збільшити виявлення випадків хвороби на ранніх стадіях, фахівці створили проєкт національної стратегії контролю онкологічних захворювань до 2030 року. В документі визначені основні завдання по розбудові системи надання онкологічної допомоги. Для досягнення цієї мети заплановано створення міжрегіональних дитячих онкологічних центрів найвищого рівня допомоги та експертності, тобто це такі референс-центри, які зможуть забезпечити мультидисциплінарний підхід та оптимальні стандарти допомоги відповідно до сучасних вимог, створення уніфікованих медичних стандартів та протоколів лікування, запровадження навчання з дитячої онкології та онкогематології педіатрів та сімейних лікарів для підвищення рівня раннього виявлення дитячого раку та покращення моніторингу результатів лікування. У квартирах стане ще тепліше та комфортніше. Міська влада Кам'янського забезпечує додатковими електропанелями мешканців пільгових категорій. Нагадаємо, у 2018 році два райони БАМ і Соцмісто перевели на електроопалення. Для цього модернізували мережі та придбали для малозабезпечених людей спеціальні панелі. Цьогоріч за заявами мешканців декому надали додаткові обігрівачі. Наразі їх отримали понад сотня кам'янчан. Соцмісто і БАМ – ці два райони Кам'янського у 2018 році перевели на електроопалення. Енергетики оновили мережі, влада допомогла пільговикам з проєктами для нового опалення та придбала електропанелі. Цьогоріч декому з кам'янчан надали додаткові обігрівачі. Розвозимо батареї, працює кілька бригад. Всі, хто писав заявку, отримали батареї. Мешканці багатоповерхівок зізнаються, новому опаленню у квартирах не натішаться. В помешканнях стало значно тепліше і затишніше. Крім того, вони за 2 роки забули, що таке вологість, та почали заощаджувати. Суми у платіжках подекуди зменшилися в кілька разів. Насолоджуються комфортом і домашні улюбленці кам'янчан. Пенсія у нас не така велика, щоб я її могла купити. Я дуже благодарна. Пішла, написала заявлення, от дали ще одну. Цю батарею поставити. У мене в ванній батарея стоїть, а на кухні немає. У міськраді кажуть, вони були змушені перевести Соцмісто та БАМ на альтернативне опалення, бо населення мало багатомільйонні борги за централізоване опалення перед підприємством тепломережі, яке в свою чергу чимало заборгувало підприємство, що надавало теплоносій. Було получено письмо на ім'я горсовета від ПАТ «Дніпроазот» о том, що в зв'язку з імеючоюся задолженістю комунального підприємства «Теплосеть» они останавливают теплоснабжение, им невыгодно, неинтересно, и они останавливают теплоснабжение, ну, то есть выработку теплоносителя и ее подачу до конечного потребителя з города і БАМу. План переходу на автономне опалення двох районів реалізували у стислі терміни. Модернізували зовнішні та внутрішньобудинкові електромережі, замінили трансформаторні підстанції. Завдяки цьому вдалося збільшити потужність мереж та отримати пільговий тариф. В цілому на електроопалення перевели майже 7000 домогосподарств, з них 3800 коштом міста. Яна Стриж, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні Новий рік за китайським календарем. Для жителів Піднебесної це свято воз'єднання з близькими і зустріч весни. А для українців ще один привід зануритися у святкову атмосферу. Якщо думаєте, чим здивувати рідних і друзів, можна виготовити декоративні прикраси з воску. Практичні поради далі в сюжеті. Новий рік повертається. Сьогодні він за китайським календарем. До свята будуть доречними екологічні та запашні свічки з вощини. Ними можна прикрасити святковий стіл або ж додати до інтер'єру. Аби зробити конусну свічку, достатньо придбати пластину вощини та запастися бавовняною ниткою. Зараз дуже популярно все екологічне. Экологичные. И вот очень популярны стали свечи с пчелиного воска, собственно говоря, с вощины. Это крученые свечи. Также можно вот такие фигурные свечи выливать. Абсолютно любые. Біла, блакитна, червона та зелена. Палітра кольорів не обмежена. Однак ті, хто займається виготовленням свічок давно, рекомендують починати з натуральної, жовтої. Кажуть, з неї працювати простіше. Кожна свіча починається із відмірювання, скільки сантиметрів нам потрібно. Давайте ми візьмемо з вами 12 сантиметрів. От ми робимо помітку. Тепер прикладаємо. І відрізаємо. Прикладаємо нитку до краю пластини та обережно скатуємо в трубочку. А якщо є бажання зробити свічку більшою, треба повторити оберти. Декілька простих рухів і все готово. Прикрасити таку поробку можна за бажанням. Така свічка ідеальна для подарунків, так як вона дуже така домашня і уютна. При горінні йде такий легенький аромат меду. Это очень приятно. Кстати, эта свеча полезна при болезнях, при вірусних каких-то заболіваннях, і це правда. Зробити з вощини можна і інший елемент декору. Для цього пластину треба розплавити. Це можна зробити за допомогою плити або мікрохвильовки. Потім вилити в силіконову форму та прикрасити гілочками і шишками, поки віск не застиг. Наші саше готові. Можемо вже доставати з форми. Ось так береш. Вот такая вот пластиночка готова. подарочка. Фігурні свічки виготовляються за тією ж схемою. Головне – обрати форму. Ми обрали символ 2021 року – бичка. І щоб аромат наповнив оселю, можна додати аромаолії. В кожну свічу, будь то з вощини або з воска, можна додати аромамасла. Аромамасла можна вибрати любые – хвоя, лаванда, жасмин. Цветочные ароматы, цитрусовые. Это продлит аромат в вашем доме. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Земля снігу та криги. Український музикант Костянтин Почвар, що виступає під псевдонімом «Постмен», присвятив пісню Антарктиді. Одноіменну композицію написав до 25-річчя української станції «Академік Вернадський». Автор треку каже, хоче, аби про нашу станцію дізналося якомога більше людей і в Україні, і за її межами. Кліп на композицію співак зробив у співавторстві з полярниками. Вони надали йому відео, яке зняли під час 25-ї експедиції. Я прошу не будити мене ще, в твій сніг гризаються слова. Він мовчить, та здається, що все дарма. Вони були так схожі на птахи. Я годував кожну літеру. Наразі це всі новини на цю годину. Бажаємо і вам не втрачати натхнення та не забувати про гарний настрій. А я нагадую, що більше новин ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Та не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з «Відкритим» та не перемикайте.